Внаслідок розгрому під Бродами 27 липня 1944 року радянські війська окупували Львів. Героїчна оборона позицій під Бродами затримала захоплення Львова на кілька днів. Це дало змогу тисячам українців, у тому числі інтелігенції, емігруючи на Захід, врятуватися. Яка ваша доля була після Бродівського котла? Ну, ми з хлопцями там зв'язок мали з нашими, з повстанцями. Зв'язок давали їм, і зброю давали, і все. Так що у нас зв'язок був. Ну і в нас частина багато пішло в повстанці. Ну, я сам, в мене був з-під Ковеля товариш. Зі мною разом, то ми в армії були в Німеччині і тут на фронті разом, і разом на цьому, що їздили на мотоциклі. Один з нас всіх був з Волиня, що я розказував, а один був зі Львова. Зі Львова був. Так коли вже як мотоцикл наш розбили, оцей останній день, ми прийшли і хлопці вже кажуть, все. Вже кінець, нема куди. Хто куди? Вже поміж себе і сотник каже, що все, хлопці, вже нема куди ні відступати, ні що. Хто хоче повстанці, з тим можна в повстанці йти. Можна пробиратися, хто буде пробиратися додому. А я що? Я тут оставатися, думаю, все одно із-за родини. Я не хотів тут остатися, тому що мене бачили два рази. Я як половина села було поляки, і от мене бачили, як я тоді як на фронт їх чув, так мене бачили зі зброєю. І коли відступали, мене бачили. Бо я ще в хату, до хати вступав також ще попрощатися, але вдома нікого не було, були евакуйовані. Так із-за цього, із-за родини, щоб не потерпіти, бо шило в мішку не втаїш, все одно дізнається, що в повстанці. А хто міг здати? Прошу? А хто міг вас здати? Поляки. От, тоді поляки боялися, бо поляки, то ж, знаєте, який час був, настроєння, який був. Тоді ж українці з поляками, то зараз вже зрозуміли і ті, що хто є спільний ворог. А з тим хлопцем він каже, давай підемо, будемо пробиратися на Волинь. От, ми пішли, я вирішив з ним на Волинь пробиратися, до бульбівців. І стали добиратися, ну, попередили вже хлопці ці лісові, що на Броди туди не йдіть, бо там ліса ці на вході і польська армія, і радянська є, блоковані ліса. Хіба, каже, ще з Тернопільського напрямку там може пройдете. Так ми пішли оп'ять на цей, так як на передову, там де були, от через Боратин, біля Черниці. Ну, туди пішли біля Черниці і через Наквашу. Цей Почаїв виминули і з Кременцями думали біля Кременця взяти наліво і на Волинь туди вже. Ну, до Кременця ми дійшли, там хутір такий жолобий є. Ну, от ми дійшли до цього хутора і там на заставу наскочили. Кулемет стоїть, а ми йдемо. А ви були в цивільному? В цивільному, переодягнути. Я вам забув сказати, що хлопці нам дали цивільний одяг, все дали, і взуття, одяг, ми переодягнулися в цивільне. Бо де ж в воєнному буде стільки, щоб пробиратися. От. Ну і дали, а одяг цей ми хлопцям віддали, то все. От. Ну і зайшли в хату, там якраз обідав цей старший лейтенант, цей командир цієї застави. Ну і став розпитуватись нас, як що. А ми вже були приготовлені, вже в нас своє було, я сам. Яка вже версія була? Прошу? Яка у вас версія? Версія, щоб ті були на роботі в Німеччині, повтікали з Німеччини,
перейшли фронт, і я сам з Тернополя, йду в Тернопіль додому, а Тернопіль я знав вже по цьому, що Тернопіль розбомблений, там зовсім годі було, бо він же переходив з рук в руки два рази, там не знайдеш цього, а Тернопіль я знав там, і я з Тернополя. А цей до мене, він з Волині, до мене так як вступив, відпочине і йде далі. А я прізвище друге зовсім, от, ну сам Красовський прізвище друге. А Красовське прізвище взяв, бо хресна мама в мене була Красовська, так я, щоб легше запам'ятати. А тільки ім'я, ім'я Володимир. Ну, теж видумали. Так, видумав. А вже по батькові Іванович. І рік народження – це точно. От. Ну, а там адрес Тернопіль, то все. А далі що було? Попав я на цього, що скрізь кажуть, є люди добрі і є погані. От. Цей самий лейтенант, він сам з Вінницької області був, з якого-то села. І він був, служив в кадрові, і пізніше, коли наступав, також через своє село переходив. Як перейшов через село, то довідався, що там його родичі загинули, бо бомба впала якраз. А сестра осталася, не знає, яка чи жива, бо її забрали німці на контингент, як брали, на роботу в Німеччину. Вивезли. От. І він не знає, каже, є сестра, каже, в Німеччині на роботі, то він сказав пізніше. От. І тут ми як розказували, що повтікали, то він питався, як там на роботі, як, що, розпитувався, бо в нього сестра там є. Ну, ми йому розказали, бо як були в Німеччині, там разом були, рядом були ці лагеря остарбайтерів зі Сходу вивезені. От. І я їм те все життя там то все описав, то ми так як було, так і розказали. Він питається нас, каже, хлопці, каже, я можу вам що зробити, можу вам хіба одно допомогти. Якщо хочете йти в армію совєтську, то я вам можу допомогти це, щоб ви пішли в армію. Здам вас на воєнкомат. От. Бо як я здам вам вас туди, що мені, що я повинен здати, то ви будете бідні, просто сказав так. Просто сказав, ви так, каже, там всього натерпілися. Но. Він каже, я, каже, постараюся, ви підете. От. Щоб ви самі прийшли, проситесь в армію і все. От. Ну і ми подивились один на другого виходу. Який вихід? Підемо. Армію, значить, а там буде видно. Там буде видно куди, аби на фронт попасти, а там буде видно, як, вже розберемося далі. Ну і ми згодилися. Він нас в Кременці на воєнкомат здав. Здав нас на воєнкомат в Кременці. І врано, так як прийшов, точно каже, я прийду і вас заведу до воєнкома. От. А в радянській армії, я ж 3 місяці був ще, в радянській армії. От, і завезли нас аж на Урал, в Кунгур. Там було такий в лісах, в уральських лісах, там лагеря були воєнні. І там побули ми 3 місяці, і вже через 3 місяці на фронт відправляти. Але перед відправкою на фронт мандатна комісія. Це перевіряли всіх. Склад особисто всіх перевіряли, що, звідки, як, що, ну, перевіряли. Ну, ті кагебісти, СМЕРШ, чи як там називалося, опергрупа СМЕРШ. От. Ну і нас з полку підібрали, 205 чоловік з полку підібрали. Ну, то самих таких підозрілих, ну а ми як без цього. Без документів всяких попали, то зразу ще й в Німеччині були. Ну і зразу нас підозріли і на госпровірку, то провірочно-фільтраційні лагеря були. Ну, от нас туди в провірочно-фільтраційні лагеря. То
то ви ще в тих лагерях потім? Так, я в тих лагерях був. В тих лагерях був 40, то як попав з армії в 44-му році ще. От то в 44-му році мені тільки 18 літ в лагеру вже сповнилося. Крім вас двох, вас і вашого друга, ще були дивізійники, яких ви знали? І чи вас не вирахували? Крім мене, то цей товариш, що був, то ми разом попали, але пізніше нас вже розлучили, бо як попав там в лагерний госпіталь, і вже з госпіталя попав на другу шахту. Ну, а дивізійники були пленні, там були лагеря, то Гремячі і ще яка-то, зараз, так, зразу я не можу пригадати, там були лагеря наших дивізійників. А як ви повернулися в рідне село? А в рідне село повернувся як? Як вже спецпоселення, на спецпоселення поселили, так я до весни побув, вже став зустрічатися з хлопцями із дивізії нашої, то вже один навіть пізнав мене на базарі в Кізелі і до мене заговорив, кличе мене, от, і Євген, от, здоровкається, я видивився на нього, а тут були другі ще, то я ж не признаюся, бо в мене ж друге прізвище, то я, кажу, до нього ви помилились, кажу, я не Євген, а Володимир. Ну, він зразу так глянув і зрозумів. Ну, то пробачте, каже, я помилився, пробачте, і відступився від мене, і пізніше я ще кількох зустрічав так, і думаю, тут по гору посадять. От, і рішив третікати.